Негода потроху полишає Дніпропетровську область. Станом на четвер дороги все краще розчищені від снігу. За словами керівників служби надзвичайних ситуацій, тепер основна проблема на дорогах – це ожеледь. За останню добу допомогу надали 72 автомобілям, а це 4 карети швидкої, 66 вантажівок, 2 легковики. Найскладнішою виявилася ділянка у напрямку Запоріжжя біля Солонянського посту дорожньої поліції. Рух на обласних магістралях зараз відкритий. Про всяк випадок у черговому режимі працюють комунальники та рятувальники із технікою. Ці перепади температури близько нуля. Внаслідок цього на дорогах ожеледиться слизько, тому ми маємо ці випадки, коли автомобілі заносить, розвертає. Створюються пробки, і в 99% цих 72 автомобілів, які ми дали допомогу, це пов'язані з ожеледицею на підйомах, на поворотах, на спусках, де завгодно.